Це валізка Шольца. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні прибув до Києва із неанонсованим візитом. Ну і вийшов він із вагону Укрзалізниці з дивною валізкою, яка вже стала центром мемів. І вона, звісно, зацікавила і Скабєєвою. Але їй я вже готова відповісти, що ні, Оля, це не та валізка, як у Путіна, що випорожняється старою дупою тільки туди і більш нікуди. Там лежить куди цікавіше і те, що буде, ой, як боляче вам всім робити. Гроші, технології і зброя для нищення російської армії. Київ з неанонсированным визитом для переговоров с Зеленским прибыл канцлер Германии Шольц. Это первая с начала войны поездка на Украину. Ну и, по всей видимости, поездка последняя. Новые внеочередные выборы Шольц назначил на конец февраля 25 года, и шансы на победу у него, мягко говоря, невелики. Украинцев при этом жутко интересует другое, что Олаф привез в Киев в своем большом чемодане. Варианта два. Новый мирный план или капитуляция. У Зеленского при этом продолжается полет наркоманских фантазий буквально. Просроченный дал интервью корреспонденту Sky News, в котором рассказал о своем видении вступлении остатков Украины в вожделенное НАТО. По мнению Зеленского, членство в НАТО должно быть предложено неоккупированным, как он выразился, частям Украины, чтобы положить конец горячей фазе войны. О том, что согласно уставу НАТО туда не принимают страны, имеющие территориальные конфликты, КВНщику, видимо, никто не сказал. Более того, Зеленский заявил, что после вступления в НАТО Украина сможет вернуть все территории, включая Крым и Донбасс, неким дипломатическим путем. В общем, клиент, вы понимаете, готов к переговорам и даже готов отдать территорию. Интересно, что ему при этом мешало решать вопросы дипломатическим путем до того, как он угробил мужское население Украины и полностью уничтожил и промышленность, и энергетику. Вопрос, что называется, риторический. Чи варто говорити, що за логікою російської пропаганди я маю сидіти в повній темряві без світла, як і вся наша країна? Ну, тобто, труднощі є і не вперше. Але на Бога, ну як можна говорити про знищену енергетику, промисловість? Ну, а як ми ж виготовляємо, б'ємо по вам, Господи? Але зараз буде така історія, що у вас просто розв'яжеться пупок. Готуйтесь і тримайте ручки на животику. От тільки москалі вміють зі своєї будь-якої поразки намагатися зробити перемогу. Про Курськ вони говорять зараз або добре, або ніяк. Але останні тижні більш все ж таки ніяк. Бо хизуватись тупо нічим. Але тут під'їхала крута історія про героїчне падіння російського гарнізону в Курській області. Про те, як пацани воювали акірембо, зубами рвали Збройні Сили України зі штик-ножами, наче у Першій світовій війні. Але найголовніше питання – це хто всю цю єрість нібито знімав. Тобто поки шинкували москалів, хтось, як Спілберг, що стояв та знімав це для нащадків, а тоді, якщо є ці кадри, то де ця історія, якщо вона не вигадана, чому нам її досі не показали? Ми з першого дня заходу були в Курську 3 тижні, і ко мені там узнав мене один із командирів батальйонів, він підійшов, і ми з ним сиділи в кафе, і він заплакав. Я не мог зрозуміти, що ти плачеш. Я говорю, що ти плачеш, що ти ридаєш? І він показав зйомки, як наші пацани, мальчики, там в окружении не сражались, а выгрызали врага. Ага. Я видел кадры, которые меня тоже привели в состояние жуткое совершенно. Потому что пацаны с потерей БК брали штык-ножи и шли в рукопашную. Они резали врага. Они легли все там. Обычные мальчики. Так кто снимав? Кто цей режиссер, який спокійно це сприйняв? Хоча зараз, ну, у москалів вистачає інших проблем. Ви не повірите, але в Грузії теж виявляється ми,
Москва вже події в Грузії називає Майданом і особливо смакує тему про військових, що зараз захищають нас на українських фронтах, але, звісно, готові повернутися до себе додому, аби захищати свій народ. Ну, а загалом тема того, що відбувається далеко-далеко за межами російсько-української війни – це і Грузія, і Сирія. Це зараз біль Москви. Всі території, куди вони інспірували своїх агентів, які, здавалося, контролюються москалями і де процвітає руська весна, скрізь тепер несеться біда для Путіна. Режими, встановлені на його гроші, падають. А ще грошей, ще військових, ще зброї немає. Все це Росії потрібно самі, щоб продовжувати війну до території України. Але, погодьтесь, така собі цікава вийшла чорна п'ятниця для Путіна, якого буквально обгидали з ніг до голови чорні лебеді. Ну і в Грузії нова стадія. Мирні демонстранти, за яких вступився Євросоюз, взяли в руки мирні коктейлі Молотова. Безпорядки продовжуються четверту ночь подряд. В центрі Тбілісі строять барикади. Протестующие забрасывают спецназ камнями, бутылками и даже применили некий фейерверкомет. В соцсетях при этом расходится видео, на котором ребенок в каске бросает бутылку силовиков. В МВД Грузии уже призвали родителей убрать детей с улицы. Это небезопасно. В результате атаки мирных протестующих в здании парламента начался пожар. К Майдану грузинскому подключились и украинцы, вернее, грузинские подонки, которые воюют в рядах ВСУ против российской армии. Командиры грузинских подразделений приняли решение о возвращении из Украины в Грузию и ждут сигнала от президентки Зурабишвили. Они заявляют, что готовы защитить население Грузии абсолютно любой ценой. Сама Зурабишвили отказалась складывать истекающие 16 декабря полномочия и заявила, что готова пополнить полк просроченных президентов. Подключился и Вашингтон. Из-за решения грузинских властей приостановить переговоры о вступлении в Евросоюз до 2028 года Госдеп США официально заявил о приостановке стратегического партнерства Вашингтона с Тбилиси. В Брюсселе не исключили даже введение против Грузии санкций. Вообще цинизм запредельный. Запад объявил новые власти Грузии и выбор грузинского народа нелегитимными. Это называется демократия. И, друзья, до справді важливих подій для Росії. Коли немає приголомшливих якихось новин в Україні, а тема «Що там у хохлов?» сьогодні тухла, то треба, наприклад, говорити про Америку. Давно не було, і от знову. Події не те, що чужої і далекої країни, а взагалі іншого континенту турбують пропаганду куди більше за свій власний двір. Ну, а з іншого боку, точити ляса, якось пліткувати, обговорювати – це ж виходить єдиний туризм та подорожі, які пропаганда може нині собі дозволити. Зато сейчас гениально себя проявляют в Америке. Я просто их, вот я сейчас скажу, на этом замолчу, передам слово Маргарите Семеновне. Я просто их за это обожаю. Ну вот, казалось бы, уже ну, вот, совсем грохнули, но тут снизу постучали. Нью-Йорк решил стать частью Канады. Это, я считаю, гениальное решение. Один сенатор от штата Нью-Йорк даже вбросил идею удержать Нью-Йорком федеральные налоги, а затем отделить Empire State и присоединить к Канаде. Вместо того, чтобы нам всем пытаться нелегально ночью перейти границу, чтобы они не заметили, что довольно сложно, потому что нас много, вместо этого им надо позволить нам стать юго-восточной новой провинцией Канады. Нью-Йорк, Коннектикут, Массачусетс, Вермонт объединятся и станут великой новой провинцией, юго-восточной провинцией Канады. В основном все в этих штатах прогрессивные демократы, и они прекрасно впишутся в политическую философию как минимум большинства канадских представителей власти. Я считаю, это прекрасная идея. Просто замечательная. Так что давайте, собирайтесь. Теперь вы канадцы. Мы вам подарим на отходную, кроме знаменитой песни, да, отходная, дорожная, да, она называлась, да, ехай, мол,
Да, хотя по-русски правильно сказать «езжай». А также мы вам подарим большое количество кленового сиропа, чтобы вы могли аккуратно поливать ваши блинчики. Маргарита Семеновна. Что-то они драматизируют, почему они собираются пересекать границу нелегально, граждане США вполне легально тусуют туда-сюда, в Канаду и обратно. И в частности, жители всех перечисленных штатов и еще штата Нью-Гемпшир, соседнего с Вермонтом, который здесь не упомянут, но тем не менее он туда же. Молодежь этих штатов на выходные регулярно ездит в Канаду просто бухнуть. Я помню, что я там жила и училась. В Канаде можно с 18 лет, а в США с 21. Поэтому, пожалуйста, можете ехать в Канаду, присоединяться и бухать целыми днями.